працювати ми не перепрацювали, тому що у нас була одна з найскладніших тем, це, скажімо так, пасивність влади, незгуртованість громади і як з цим боротися, як ми можемо використати ті механізми і інструменти, які є. І перше, що ми хотіли розпочати, це проблема популізму влади і слабка згуртованість громади. І як, що робити для, з цими інструментами для того, щоб хоча б трошки змінити ситуацію? І на базі нашої громади, громади міста Чехні, ми пропонуємо такі етапи. По-перше, це, звичайно, залучення, інформування нашої громади про таку дуже гарну платформу, як гуртомовить, для того, щоб залучити якомога більше населення нашого міста до цієї платформи для вирішення саме різноманітних проблем. І друге, це, звичайно, винесення різноманітних проблем, які наразі дуже актуальні на обговорення. І, як вже дівчата казали, не пам'ятаю, яка група, про те, що... Друга група казала про те, щоб знайти прибічників цієї або іншої проблеми, якомога більше згуртувати їх, і таким чином вирішимо проблему згуртованості громади. Ну, як приклад, хотіли привести в центрі міста, проблема не вистачає зон відпочинку, лавств не вистачає. Різне питання, чи згодні ви, що не вистачає, чи ні? Спочатку голосують згодні чи ні, а далі? А далі ми можемо розробити проєкт софінансування, таким чином ми згуртуємо нашу громаду, зберемо якісь кошти і вирішимо якусь проблему. Тобто, таким чином, як ми можемо за допомогою цього інструменту, ну, на нашу думку, популізм влади? Буде чітко видно, хто займається цією проблематикою, які громадські організації долучилися, і що це ініціатива громади. І наша проблема – згуртованість громади. Ми згуртуємо громаду. Так. Частково. І навіть якщо потім владні структури напишуть у ЗМІ, що це вони провели, для громади буде зрозуміло, що це популізм. Так. Thank you.